Добрий день. Сьогодні ми будемо малювати Миколая. Миколай поспішає до нас з подарунками. Малюємо очі, ніс, вуса. Ось такий Миколай, бачите, який приїхав до нас. Малюємо бороду. Так. І намалюємо вухо. А тепер намалюємо шапку. Добре. І шапка. Далі малюємо. Рукав красивий. Так. I love you. I love you. Треба пам'ятати, що в кожного Миколая є мішок з подарунками. А тепер малюємо ногу. І другу руку, який він тримає мішок з подарунка. А тепер намалюємо оленя. От малюємо одну ногу оленя. Так, копито. Малюємо другу ногу оленя. І копито. І ще малюємо передні ноги нашого оленя. А тепер намалюємо голову оленя. Так, вухо. Шия. І ще одна нога. Олень має 4 ноги. І він йде, поспішає, бо треба принести подарунки дітям. А тепер намалюємо гарні роги у оленя. Так. Роги красиві. Ось такі великі, красиві роги. Ось так. І візерунок на мішку. А тепер зафарбуємо наш малюнок. Кольори підбирайте самі. Буде весело. Проходьте знову і будемо малювати. I love you. I love you.